Білі гриби, лисички, а ще сироїжки пані Тетяна привезла на ринок лісових красенів на різний смак та гаманець. Жінка запевняє. Вони не шкідливі, і голубінки теж не шкідливі, маремики теж не шкідливі. У лабораторії ринку Центральний підтверджують, цьогоріч жодного токсичного гриба не знаходили. Кажуть, сумлінно проводять обстеження, адже в іншому випадку навіть їстівним грибом покупець може отруїтися. Гриб по суті свій фільтр. Він втягує все, що є в той місцині, що він на якій він росте. Особливо це стосується грибів, які ростуть біля трас з викидами від автомобілів, свинець і прочі. Він адсорбує цей гриб, і тому навіть їстівний гриб їм можна отруїтися. Чи перетвориться їстівний гриб на шкідливий, залежить навіть від погодних умов, запевняють санепідеміологи. Не рекомендується вживати гриби, які ростуть в таку спекотну погоду, бо вони зміняються. Його функціонування цього гриба, він втрачає вологу і накопичує в собі токсини. Аби не придбати шкідливого гриба, існує чимало секретів, запевняє продавець пані Марія. Каже, якщо шкідники вже поласували грибом, він без токсинів. Чимало залежить і від способу приготування. Ще одне завдання тих, хто любить ласувати грибами – не переплутати їстівні із неїстівними. Є такі деякі види грибів, що можна сумніватися, чи вони є добре якісь, чи добре. Допустимо, сироїжка вітоцвітуча. Можна дуже легко спутати з отруєними грибами опенюється червоний. Також в оману вводить буковинців і хряш молочник неїстівний. Його нерідко плутають із лисичкою. Щороку від отруєння грибами на Буковині помирає щонайменше одна людина. Це епідеміологи сподіваються, що краяни прислухаються до всіх порад, і цьогоріч таких випадків не буде. Ольга Андрійська, Іван Чижик, місцевий час.